Кумівський капіталізм. Що це? Чому це так погано? Щоб відповісти на ці запитання, подумайте про старий добрий капіталізм. Він спирається на вільний обмін товарами чи послугами між незалежними агентами. Скажімо, я хочу придбати пластівці. Бакалійний магазин Стіва продає за 4 долари, бакалійний магазин Теда за 5 доларів. Я купую у Стіва, бо це найбільш вигідно і для мене, і для нього. Тим часом у Теда з'являється стимул знизити свої витрати, щоб він міг краще конкурувати, повторити цей вид транзакцій в мільярди разів на день, 365 днів на рік, і ось як наша економіка функціонує та зростає, або принаймні як це повинно бути. А тепер що таке кумівський капіталізм? Наприклад, уряд, який хоче купити трохи пластівців. Більш конкретно, комітету палати представників з питань закупівлі пластівців ставиться завдання. Стів все ще продає пластівці за 4 долари, Тед – за 5 доларів. Я купую у Стіва. У нього найнижча ціна. Але комітет закупівлі пластівців купує у теда. Чому? Тому що Тед порішав з комітетом, тому що його офіс знаходиться у виборчому окрузі голови комітету, тому що він зробив більше внесків у виборчу кампанію. тому, що він пообіцяв працевлаштувати члена комітету, який планує виходити на пенсію у наступному році. Так працює кумівський капіталізм, і це відбувається у всьому уряді: від контракту на оборону до сільськогосподарських субсидій, програми з зеленої енергетики, витрат на інфраструктуру, доступного житла, пільгового харчування, лікування для пенсіонерів, медичного страхування для незаможніх та податкової політики. Куди не кінь оком? Всюди кумівський капіталізм. Капіталізм це добре, оскільки він базується на добровільному обміні між незалежними сторонами, які досягають згоди, тому що обидві сторони отримують вигоду. Кумівський капіталізм є аморальним оскільки одна із сторін уряд отримала хабар Це створює три проблеми по перше це не чесно політики витрачають кошти громадськості але не для інтересів суспільства натомість вони винагороджують друзів прихильників чи себе Наша конституція надає конгресу повноваження забезпечувати загальний добробут. Кумівський капіталізм порушує цей сакральний принцип. По друге, це марнотратство на нашому прикладі з закупівлею пластівців. Уряд переплатив, обравши теда замість стіва. Це очевидно марнування коштів платників податків. Фактично, це крадіжка податкових коштів. А ось інше марнотратство. Теду довелося витрачати гроші на лобіювання уряду, щоб отримати контракт. Таким чином він не отримав. Увесь прибуток від цієї угоди. Це гроші, які можна було б витратити на покращення продукту або використати якимось іншим конструктивним способом. Економісти називають це чистими суспільними витратами, і вони можуть бути значними. Більше того, кумівський капіталізм деформує економіку в цілому, у деяких галузях, як медицина, студентські позики, іпотека, аерокосмічна промисловість. Уряд є одним з найбільших замовників товарів чи послуг, тож його політизовані рішення можуть мати масштабні та згубні наслідки. Фактично, ціла галузь може Стати клієнтом уряду, коли так відбувається, мета не пропонувати дедалі кращі товари, а підтримувати задоволення політиків. В яку ціну обходиться народу кумівський капіталізм? Важко точно сказати, але вартість сягає десятків мільярдів доларів, можливо, і більше. По третє, це спокушає політиків порушувати закон. Як тільки політики почуваються в праві витрачати громадські гроші на власні політичні цілі, вони просто знаходяться у кроці від набивання власних кишень чи фондів своїх кампаній. Що ми можемо зробити? Наше перше завдання визнати, що уряд повинен мати обмеження. Звичайно, має бути національний орган для встановлення параметрів для суспільства, що встановлює правила гри та змушує їх дотримуватись. Але коли ми очікуємо, що уряд сприятиме певній галузі, злегка втручатиметься в окремі сектори, допоможе якійсь важливій групі виборців, ми створюємо основу для кумівського капіталізму та всіх поганих речей, які пов'язані з цим: фаворитизм, марнотратство, крадіжки та інші форми корупції. Сьомий президент Америки Ендрю Джексон дуже влучно висловився з цього приводу в уряді немає зла, сказав він. Зло існує лише в його зловживаннях. Якщо влада обмежиться рівним захистом, тоді настане блаженство. Адже коли йде дощ, краплі однаково покривають високе і низьке, багатих та бідних. Джексон був правий. Обмежений уряд, який захищає будь чиї інтереси, однаково добре, не може мати улюбленців. Обмежений уряд, якщо позбутися кумівського капіталізму, це наша ціль. Все починається саме там. Я Джей Кост, звиклій стендарт університету Прейгера.